Держслужба безпеки України викрила факт вимагання та одержання хабара з боку двох посадових осіб одного з управлінь Головного управління Міністерства доходів та зборів Тернопільщини і двох співробітників управління Міністерства внутрішніх справ України в Тернопільській області. Йдеться в офіційному повідомленні на сайті прес-центру Служби безпеки України. Посадовці підозрюються у вимаганні та одержанні 40 тисяч гривень. Попередньо відомо, що хабар вимагали за скасування позапланової виїзної документальної перевірки одного з приватних підприємств області. 2 липня у рамках кримінального провадження співробітники СБУ на гарячому затримали в автомобілі в центрі Тернополя двох підозрюваних під час одержання частини грошей 20 тисяч гривень. Того ж дня у Тернополі правоохоронці затримали і двох інших посадовців, повідомляє сайт СБУ. Наразі матеріали кримінального провадження, відкритого за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Четверо затриманих перебувають під вартою. Попередньо їм загрожує позбавлення волі на термін від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на термін до 3 років та з конфіскацією майна.